давно. Контратаку, є можливість забити. Де? Грає голкіпер Віктор. Сергій Бухольц. Сьом номер Максим Герман. Удар заблокували. Команда Ванкова 2-3 номер нав'язав. Боротьбу. Забула команда Ванков. Буває саме Волтен Васюк, тут не про нього почав говорити, як Васюк на Аськове. Зараз нічим. Грискевич у себе. Вітає! Грискевич забуває по двоє перевагу. 23 номер на 8 хвилині. Почали помилка і контратака від Байдера групи за вигрому себе. Легче. І... Попанець добре далі діє партнер. Пішов у пак і... Пішов у пак. Стайм. Дарра. Зараз від ця атака чи все там. І як зараз забиває п'ятий номер саме Євгеній Саменков. Матч відновився. Чому? Байдера група. І зараз. Ура! Продовжуй свою думку, я на тебе не бачу. В принципі, вранці. Ячий від стійки залетів в 4 мінути. Ворота! Вдара перехопив Ячий. Контратака. Раховищі, але ще один Ячий. Так, в новому турі. Ось номер Слави Раскевича, автор другого забитого м'яча. Пауза на грі, і ми повертаємося. Так а що показувати?